Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Олексій Алгілов, та я з Харкова. Коли почалась війна, місто Харків масово бомбили. На третій-четвертий день була продовольча криза. Людям не було чого їсти. Страшно, якби було. Магазини всі закриті. У мене навіть хліба не було. Я думала, що я його утром куплю. Ніхто ж не ожидав. Сиділи в підвалах. Дуже тяжко. До нової пошти звернулася військова адміністрація Харківської області. Потрібно було допомогти, видачі гуманітарної допомоги населенню, яке дуже-дуже потребувало на той час. Сомнений не было ни на минуту. Тысячи харьковчан оказалось в беде. Мы открыли на старте три точки. Сначала была растерянность. Когда приезжала мука, она зафасована в 50-килограммовый мешок. Ты не понимаешь, что с ней делать. Было принято решение взять и обрезать с 1,5-литровой бутылки. И этим мы сделали совок. Один совок только хватит на оладьи. Два совка, еще там рыбку сжарить. Три совка, это ты уже можешь и хлеб спечь. Конвейером. Одному и тому же человеку я в пакет положила картошку, другой – алию, третий – гречку или муку. Мы старались как можно же быстрее. В день могли обслужить более 2000 людей. У меня маленькая внучка. Ну, инвалид второй группы в мене. Слушай, когда начались гуманитарки продуктові, то как це і спасло? Водії, кур'єри, працівники відділень, волонтери, вони всі герої. Так як вони видавали гуманітарну допомогу під обстрілами. В мислях ні у кого не було біжати, покинути відділення. На один день видача гуманітарної допомоги не зачинялась. Вони стараються для людей, як видати цю допомогу, помочь кожному. Я розумію, наскільки їй тяжело. І я від всієї душі, від всієї сім'ї, ми всі дуже сильно благодарні новій пошті. Дай Бог всім здоров'я, хто побезпокоївся. Спасибо. В рамках «Нова пошта гуманітаріан» ми видаємо гуманітарну допомогу у гарячих точках країни. До останнього будемо допомагати, чим можемо. Сколько хватит сил. Заради одного. Перемоги. Слава Україні. Ми не здамося.